У кваліфікаційному турі учасники мали показати ряд прийомів – вихід з лінії нападу, удар для відволікання супротивника, обезброєння супротивника, після чого логічно завершити поєдинок, конвоювати опонента або знерухомити його в партері. З усіма завданнями спортсмен із Нової Ушиці Олексій Андрущак впорався і, за сумою отриманих оцінок, переміг у цьому етапі змагань. Спортсмен говорить, до демонстрації техніки готувався не так ретельно, як до боїв. Різні прийоми ми вибрали, які нам іменно треба. Відпрацьовували десь з місяць, бо треба опит. Ми ще раніше не увлікалися такими ділами. Увлікалися спарингами, готувалися до змагань і займалися своїми самооборонами. На чемпіонаті області учасники змагалися в 4 версіях рукопашу. Крім демонстрації техніки самозахисту від озброєного чині супротивника, це ката зі зброєю та без неї і бої в дозованому і легкому контактах. Для найменших спортсменів поєдинки проводять за правилами легкого контакту. Саме так відбувається спаринг між 8-річними Максимом Перепелицею та Назаром Шульгіним. Бій спортсменів закінчився нічиєю 3-3. У додаткову хвилину переміг Назар 3-0. Я з цим хлопчиком раніше зустрічався і вигравав. Техніку рукопашу на обласних змаганнях для юнаків і дівчат продемонстрували прикордонники. Їх запросили, аби стимулювати молодь займатися спортом, каже секретар змагань Олена Осідлевич. Чемпіон України та Європи з рукопашу, курсант прикордонників Євгеній Хотінь каже, демонстрація прийомів – важлива складова змагань. В житті ці прийоми теж можна застосовувати, вони допомагають. Звичайно, треба їх напрацьовувати. Не один раз, не два, не три. На всеукраїнських змаганнях учасників, які не пройшли кваліфікаційний етап, до подальших виступів не допускають. На обласних чемпіонатах усі спортсмени змагаються далі для досвіду, каже секретар змагань Олена Осідлевич. Змагання несуть в першу чергу робочий характер, тому що нам дійсно треба відібрати кращих. Був вже ряд певних змагань, спортсмени проходили, вже здобували досвід і на виїзних змаганнях інших областей, і на чемпіонаті міста. І сьогодні в них є певна ціль – показати найкращі результати і війти до цього складу області. 160 учасників змагалися у 268 людиноверсіях, а після підбиття підсумків суддівська колегія обере кандидатів до складу юнацької збірної області для участі в чемпіонаті України. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.